Понад 500 дітей можуть залишитися без позашкільних занять. Спортивні секції, хореографія, іноземна мова. Культурно-спортивний комплекс «Шинник» вже кілька десятків років виховує юні таланти. Тепер установа під загрозою ліквідації. Отже, безробітними можуть стати 85 викладачів. Працівники та батьки про ймовірне закриття дізналися із проєкту рішення міської ради, яке збираються ухвалити на сесії 22 січня. Ініціативна група зібрала зустріч. Окрім уваги журналістів, вона несподівано привернула увагу у Євгена Хорошилова, начальника управління культури Департаменту гуманітарної політики міської ради Дніпра. Чи знайшли компроміс? Далі у нашому матеріалі без коментарів. Конкретно написано «ліквідація». Поэтому мы ждем нашей ліквідації, что нас не очень, не то, что не радует, а даже пугает. Наше опасение, что просто передадут наш дворец культуры в частные руки. В дальнейшем все дети окажутся на улице. И наша работа, наши творческие коллективы будут закрыты. Ребенок 6 дней в неделю находится здесь. То есть... От 2 часов до 3. Вокал, танці, англійський, французький, географія, IQ-курси, ігрові клуби. Величезний тягар повішено на місцевий бюджет, який треба якось вирішувати. Цей тягар треба нести. Тому, як сказав міський голова, необхідна певна оптимізація. Де подальші дії з вами, з вашими уповноваженими особами будуть узгоджені. Інвестування міського бюджету в КЗКСК «Шинник» – це порядка 8 мільйонів гривень. Ми заробляємо десь 2 мільйона 200 тисяч гривень. Якщо провести модернізацію КЗКСК «Шинник», ну, я не кажу, що ми будемо там рости гроші лопатою. Думаю, це буде економія, прежде всього, на енергоносурсах, тобто міський бюджет буде менше тратити кошти на енергоносії. Альтернатива є в нашому місті, але це на лівому берегу бувший проспект Касіора, ДК «Металург». Це два ідентичних ДК з такими ж сценами, з такими ж вмістимостями залів. Це єдина альтернатива. Ми дуже переживаємо, щоб тут на місці цього ДК как бы не стал какой-то торговый центр. Вот это нас как бы волнует. Я прохаю вас працювати. І до питання щодо можливих змін в вашій роботі, от воно буде з вами опрацьовано. В спокійному руслі, з вашими всіми представниками, кого ви забажаєте. От воно буде опрацьовано. І буде опрацьовано на користь роботи колективів, на користь культурної складової цього закладу та спортивного. Зараз вся громадськість до нас приєдналася, тому що не тільки ми не бажаємо цієї ліквідації, я сподіваюся, всі батьки, мешканці, мабуть, не району, а всього міста цього не хочуть.